Спеціальний партнер. Ресторанно-готельний комплекс «Сапсан». Вітаю усіх, хто цієї пори разом з телеканалом ТВ4. Не знаю, як ви, а я скучила за вами дуже. Тому з великою радістю розпочинаю новий сезон програми «Соло», який відбувся завдяки любезній підтримці генерального партнера готельно-ресторанного комплексу «Сапсан». І мені не терпиться представити нашу першу гостю нового сезону – народну артистку України Оксану Білозір. Оксаночка, я вас вітаю. Вітаю. Я вам приємно. Дуже дякую, що ви не погордували, прийшли до мене в гості. Я Тернопіль дуже люблю, особливо таке фантастичне місце, де ми зустрічаємося. Чудово. І на старті нова програма, як я зрозуміла. Новий цикл програм «Соло». Слава Богу. Я думаю, це буде знаково, що така поважна гостя. На вас іноді кажуть легенда української естради. І на вас подивишся, ну, ви на легенду не подібні. На мене легенда – це щось таке постарше, велике. Ви така маленька, мініатюрна, приємна жінка. Я дуже рада, що ви сьогодні зі мною. Дякую. І я думаю, що наша розмова принесе радість і задоволення нашим глядачам. Дай Боже. Ви говорили, що з Тернополем вас пов'язано дуже багато. У вас багато було концертів, і я була ще дитиною ходила, ну не дитиною, в школі вчилася на ваші концерти. А що саме от пов'язано з Тернополем? Ви часто тут буваєте, правда? Можливо, частіше, ніж в інших містах України? Ну, можна сказати, що це моя ще одна маленька батьківщина, тому що моя мама з Рівненської області, я там народилася. В Смизі ви народилися? В Смизі, так. А батьки мої, тато мій, вірніше, дідусь і бабуся, і я тут, коли я народилася, я до 2 років тут жила. Це село Тустоголови Зборівського району Тернопільської області. І довший час ми жили в Зборові, тобто моє таке гарне, солодке, мрійливе дитинство прийшло на цій землі, і тут особливий щем в мене до Тернопільщини, ну і зокрема до Тернополя, тому що коли я починала, такі були різні конкурси влаштовували. Один із таких конкурсів був, називався «Молоді голоси». Це десь був, здається, якщо я не помиляюся, 81-й рік. Так і давно. І він проходив в Тернополі. Так? Ну так, він якби мігрував з міста до міста. І якраз саме в той рік він проходив в Тернополі «Молоді голоси». І якраз тут ми вперше з'явилися. Я отримала гран-прі. Потім Іво Бобул і Ліля Сандулеса. І ми так троє якраз з'явилися на цьому конкурсі. І після того по житті разом йшли. До речі, Іво Бобула вчора було день народження. Так що ми його можемо привітати, казати, що ми його не забуваємо. І що його творча дорога так само з Тернополем гарно пов'язана. Ось, тому в мене дуже теплі такі спогади. І постійно я тут гастролювала. Тут була моя і є моя аудиторія, і ще раз кажу, особливе відношення, особливі емоційні концерти. Тобто багато родини, багато друзів. Тобто, коли ви на концерті говорите «Тернопіль, я вас люблю», знаєте, як часто говорять артисти, то це щиро, правда? Бо все-таки в це віриться. Бо іноді такі не зовсім щирі, коли людина вперше в Тернополі і зі сцени говорить «Тернопіль – найкраще місце в світі», це воно трошки ріже слух, ріже вухо. А тут я так думаю, що це для вас справді не бей. Ну, по-перше, це щиро раз, органічно два. А по-третє, я вам скажу, концерт – це емоція. І якщо величезна така аура позитивної, духовного світла і енергії духовної, божественної, тому що музика – це є душа, душа – це сфера Господня. Якщо таке піднесення велике емоційне є, то можна признаватися в коханні, і це так само буде щиро. Але в мене просто особливий сентимент і особливе відношення, і, напевно, і особливе призначення, оскільки моя частинка тут так само є. Сонечка, ви кажете, що 91-й рік – це був конкурс. 81-й. Це було рік. Давно, я розумію. Але як взагалі от ваша доля з конкурсами? Ви, для вас конкурс – це вам це подобається, змагатися? Комусь подобається, комусь не подобається? Це для вас якісь певні рубежі? Чи ви з конкурсами не дуже? Ви, от просто ви така, як ви є, ви маєте нішу? Чи все-таки конкурси щось дають? Як от вас в житті з цими конкурсами складається? Гарне запитання. Ніколи конкурси не любила. Ну, напевно, тому що ніколи нікого не наслідувала. Тобто вчилася сама на, скажімо, на як сама розуміла, так співала. Писав для мене Ігор Білозір, і це був так само невідомий композитор, молодий, надзвичайно талановитий. Ну, ви відразу зайняли важко, свою нішу, важко правда? Завжди співати ті пісні, які ніхто до тебе не співав, тому що треба воно було вкласти і мелодику. Тоді воно, мені здається, приречене на успіх, тому що… Не завжди. Ну, можливо, так, але… Знаєте, ну, ж багато ж пісень пишеться, і багато співаків виконують ті пісні. Дуже багато є талановитих людей.
Але, власне, от чим цікавий був Ігор і Ватра, і я, яка працювала в той час разом з Ігором і Ватрі, це те, що ми не ставили собі за мету, наприклад, взяти всі лаври світу, заробити найбільше грошей. Тобто в нас була така творча робота бути щасливими, приносити щастя людям, давати їм віру, нести українську пісню, нести українське слово. І якщо взяти ватрівські пісні ще того періоду, вони всі стосувалися мами, тата, сім'ї, родини. Це були такі дуже глибокі, романтичні, українські, ліричні твори, які в той момент в системі там Радянського Союзу, повного інтернаціоналу, були дуже важливі, тому що вони якраз об'єднували родину, об'єднували сім'ю. І це приносило неймовірне щастя. Тому якісь такі, знаєте, мета конкурувати з кимось, за що конкурувати? Ну, я також просто вважаю, я от хотіла вашу думку почути. Я також вважаю, що тут змагання не зовсім доцільне, доречне. Ні, змагання потрібні. І ми були на конкурсах, і я приймала участь в конкурсах. Тобто змагання вони, звичайно, були, вони час від часу потрібні. Але якщо але це ти... дуже суб'єктивно. Ну, якщо ти шукаєш своє місце в житті, то, скажімо, в творчому житті, в мистецькому житті, на сцені, скажімо, великій, так, тоді ти мусиш конкурувати, їздити і здобувати. Ну, можливо, собі те більше місце. Для того, щоб тебе почули, побачили, можливо. Можливо, ну, звичайно, якщо ти хочеш себе проявити, то ти мусиш йти туди, де тебе можуть побачити і цінити. А коли, так як в нашому випадку, в нас була просто можливість працювати, творити і співати, і творити ті речі, які людям потрібні, ну, особливої конкуренції не потрібно було. Тільки конкуренція була за пісню, за любов, за шану, за довіру, за повагу. Бачите, ви кажете пісні того періоду. У нас є на каналі програма «Наші вітання» і дотепер. До сих пір іде вона. Так. А ви її знаєте, чули про нього, так? Ну, майже в кожній області є така програма. Так, ну, є. Але... У нас вона особливо популярна, і ваші пісні про маму, про тата, про кохання. Там ще є таке дуже-дуже старе відео, де ви з Морозовим, він дуже затребуваний, особливо в різдвяний період. Ви пам'ятаєте, ви знаєте, про що я говорю? Так, там дуже гарний Цей музичний фільм. Так. Карпатські акварелі. Так. Воно дуже-дуже затребувано, особливо в той період. Ну, а в інший період ваші концертні пісні, вірніше, нове відео з останніх концертів, воно замовляють дуже активно. Я, до речі, принесла вам, оскільки ви починаєте. Дякую, що принесли. У нас же такий є, і ми транслюємо. Дякую, що ще буде. Хай це буде персональний від мене. Але я б до того кажу, що ми транслюємо, і воно у нас є, і на вітаннях його часто замовляють. Дуже рада, мені приємно. Значить, я не даремно сюди приїхала, значить, мене тут люблять і чекають. Ну, я думаю, не даремно, 1500 Березіль вас чекає, от через 2 години ви на концерт йдете. А оскільки ми заговорили про конкурси, один з каналів центральних, «Голос країни» є такий проєкт. Ви чули? Напевно, чули, ну, звичайно, напевно, знаєте про цей проєкт. І, можливо, у вас є свої думки з приводу тренерів, з приводу, можливо, якісь виконавці вам запам'ятались, а можливо, у вас є своя думка взагалі про концепцію цього конкурсу і як ви от... Це ж все-таки також... Ну, не все-таки, це конкурс. І такий, звичайно. Ну, як і в кожної медалі, тут є дві сторони, скажімо. Одна сторона – це те, що люди, які мають таке велике бажання, можуть його реалізувати. Це гарна позиція. Можна так сказати? Це гарна можливість. Беззаперечно, є талант, його там побачать. Ну, що таке талант? Хіба можна його означити? Харизма. От видно, людину з харизмою. Воно все пов'язане. Харизма, воля, переконання, талант, воно все десь якось докупи і створює тоді цілісний образ або, скажімо, таку людину, яка тебе привертає свою увагу, яка притягує своєю творчістю. З одного боку, це гарний проєкт, тому що саме такі люди мають можливість, маючи волю і велике бажання, які вміють працювати над собою, здатні переборювати всі перешкоди і переносити гарно поразки, вони йдуть і там себе собі шукають своє місце. Так. А з другого боку, він є досить складний, тому що коли людина отримує крила, коли людина пробує цю сферу діяльності, вона дуже подобається. Ну, сцена не може не любити, але сцена має мати довгий шлях до себе. Тобто, якщо є послідовна, важка, кропітка робота до сцени, ти переходиш через великі спочатку труднощі і проблеми для того, щоб досягнути певного рівня, це ти наповнюєшся і терпінням, і маєш власне
імунітет. Угу. А коли ти відразу коли все звалюється отримуєш на голову, ти не найкращу робити, сцену, угу. коли ти отримуєш найкращу аудиторію, коли ти отримуєш ну, шикарна сценографія навколо тебе. Тобто, коли ти в епіцентрі угу. життя, яке вирує там, на очах цілої країни, угу. то, звичайно, потім дуже важко від нього відмовитися, тому що це ж одиниці там отримують певні uh-huh. здобутки. Але навіть ті одиниці, які отримують призові місця, які завойовують цей п'єдестал, їхня доля є непередбачувана. І в основному ми бачимо, що є проекти, вони яскраво засвітилися, а далі вони щезають. Тобто вони не пройшли шлях підготовки, шлях терпіння, шлях uh-huh. випробувань. І вони не знають, що далі з цим робити, як себе далі вести. Тому, з одного боку, воно добре, коли uh-huh. є така можливість себе проявити, а з другого боку, немає абсолютно ніякої можливості далі себе реалізовувати, якщо дійсно є талановита, успішна людина, харизматична, талановита, uh-huh. то вона може попасти в руки продюсерів, які можуть чесно з нею себе повести, uh-huh. але такої ситуації, на жаль, так само майже немає, тому що сьогодні бізнес – це є в апріорі всього, а вже творчість, там, людська доля, ну, про це майже ніхто, на жаль, не думає. Угу. Тому відношення зрозуміло. Таке двояке. Чесно, мені завжди шкода цих людей, угу. тому що я знаю, що їх чекає величезне розчарування і така величезна якась мрія, угу. яка раптом засвітиться і в такому віці, і вона в тебе раптом щезає як птах угу. з руки. Це не кожна людина може так ну, мати силу це перейти через це. А скажіть, як ви гадаєте, от людина, якій Бог дає талант, вона має якийсь обов'язок перед Богом, перед людьми? Чи вона може цим талантом, чи це не буде гріх, коли вона не розвиває цей талант, або вона його... Ну, ми знаємо з вами притчу про таланти, так? Якщо його закопати, то так воно і пропаде. Бо кожна людина талановита і унікальна. А в нас, українці, це кожен може дуже гарно співати, дуже гарно себе вміти коректно вести, красиві візуально. Мені здається, що, знову ж таки, талант, що це таке талант? Бог створює можливості, дає тобі талант, а далі тільки твоя праця особиста. Якщо ти вкладаєш свою працю, якщо ти переходиш через всі ці випробування, тоді ти і маєш результат. А якщо ти не сидиш і чекаєш, я маю талант, я красива, я успішна, я дуже гарно вмію співати, і це все, беріть мені і щось робіть зі мною, ну, такого не буває, навіть в казарці такого не буває. У вас ніколи такого в житті не було, що все, не буду співати, не хочу, набридло. Я одним і тим самим стільки років займаюся. Не було якихось таких розчарувань? Не було, була втома. Угу. Тому, ну, можливо, було, я маю на увазі втома. Напевно, тому угу. що, звичайно, були ну, така величезна кількість концертів, у нас були такі квартали, бо ми щоквартально, у нас план був щоквартально, то ми, у нас були такі квартали, що ми більше 100 концертів в квартал відпрацьовували, і це ж, я ж отримала тоді копійки, якихось 6 карбованців з концерту, тобто це все на державу йшло, на музичну інфраструктуру, на будівництво будинків культури, тобто ми ці отримували дуже мало тоді. І було таке, звичайно, виснаження, я пам'ятаю, коли у нас в Івано-Франківську, та й в Тернополі так само було там по 10, по 15 mm-hmm. концертів за один приїзд, mm-hmm. і коли в неділю було 4, я в 12 годині виходила, відкривала так шпарку в кулісі, і дивлюся, сидить море людей 12 годині в неділю. Я думаю, Боже, чого сюди прийшли, я ж така втомлена, я ж так хочу відпочити. І тут же себе ловила, думаю, яке ти маєш право, яке ти маєш право так казати. І перепросилася відразу в Бога. І так, звичайно, це така робота місійна фактично. Вже дорога є протоптана мною, і багато зрошена і потом, і кров'ю, і слізьми, і щастям, і успіхом, і втратами, і переживаннями. Це є моє життя, моя доля, і я від неї не можна відмовлятися, і я просто не можу її не любити. Я безмежно щаслива, що такий кусок хліба мені Бог дав. Тобто я хотіла наступне питання, що коли от треба виходити на сцену, а немає сили, зовсім неможливо. Я перший вже так крок розумію. Перший крок, так? Та, і далі кажуть, все на лікує, все нормально, так? Ну, так, лікує, може, не можна сказати, але коли ти виходиш, бачиш людські очі, відчуваєш їхні серця, в одну секунду з тобою щось робиться, звідки з'являється сила, впевненість, слова, переконання, і все далі працює. А ви ніколи не рахували, скільки пісень ви виконали за свою кар'єру станом на сьогоднішній день? Приблизно. Дуже багато.
Це на сотні, де, правда? Я десь рахувала, то більше, ну, майже 200 пісень. Угу. Ігор написав «Білозір», тільки більше 100 пісень, які я майже співала, так. Угу. А в вашій кар'єрі жодної російської пісні не було? Mm-mm. Не було. Це принципова позиція ваша? Ви знаєте, мене чи це... не траплялося? Знаєте, що я хочу запитати? Я до того веду, що, можливо, якою би мала бути пісня? Можливо, це мають бути якісь автори хороші, ті, що, може, ви зараз якісь пісні чули, яка вам російська пісня подобається, яку б ви, можливо, романс, можливо, якась особлива пісня. Ну, от яка б вона мала бути, щоб ви її і російською виконали? Наприклад. Знаєте, от в Біблії написано, що спочатку було слово. Угу. Слово – це енергетика, це колір. Наша мова, вона має свою енергію, синергію, вона має свій колір в небесах. І в ньому я природня і органічна. Якщо я розмовляю російською мовою, ви не пізнаєте мій голос. Угу. Це інша мова, це інша енергія. Вона мене не надихає. Угу. Я митець, яка ніколи, ще раз хочу сказати, я ніколи не гналася за грошима, бо якби я хотіла бути дуже багатою, то я могла би співати російські пісні. І це додало би мені ще плюс там 150 мільйонів аудиторії. Для мене це було не головне. Для мене, мені вистачає 48 мільйонів українців і ще 20, які живуть за кордоном, 20 мільйонів. Для того, щоб я цю культуру, цю енергію, цю традицію, цю мову, це світло культивувала і через себе перепускала і формувала там сходинку або фундамент для прийдешнього покоління. Це моя місія і мені це подобається. І в цьому я щаслива. А в іншому я штучна, неприродна і мені не цікаво. Зрозуміла. Тобто це є органічно. Абсолютно. Ви не штучно це відкидаєте, тільки це потреба. Органічно. Ваш мовний апарат, ваша душа налаштована на українську мову. Тільки потреба, а знаєте, в тому є правда, бо до мене приїжджала племінниця з донькою з Болгарії. Угу. І вона народжена, заміж вийшла за болгарина, і дитина народжена в Болгарії. Їй 3 роки, вона починає говорити. І вона не може сказати «давай гратися». Вона каже «давай гратися». Ви розумієте, мовний апарат налаштований вже, напевно, на болгарську. Щось в цьому є. Так само, як ми, українці там чи росіяни, прононс ніколи французький не вимовимо, так як це вже би мало бути. Ну, в цьому, бачите, є органіка. Ну, щось є в цьому. От, наприклад, розумієте, українська мова, і ми, українці, ми романтики, кажемо, так? Ми дуже сильні романтики, мрійники. А чому? Тому що в українців образне мислення. Образне мислення. От навіть коли ви подивитеся це приміщення, де ми знаходимося, тут все дуже красиве. Тут є такі деталі, які створюють певний комфорт, певний образ. А є народи, яким абсолютно байдуже. Mm, їм так. Важливо, щоб була територія, там місце призначення і все. Функціонально, щоб було лише. Так, тільки щоб було достатньо так, зручно так. Там, вести бізнес там, чи так, що. Так. А в нас це переплетено з образами. Так? От коли ми говоримо, наприклад, в мене пісня є «Ой, зелене жито, зелене». Знаю, так? Пісня, моя пісня. Так. Так. Коли ми говоримо з вами жито, ми з вами бачимо що? Ми бачимо поле, так, як воно колоситься, так. Те поле. Ми бачимо хліб на полицях. Ми бачимо людей, які з цим хлібом. Тобто ми відразу бачимо цілу країну, картину Всесвіту. І це все є творча робота. Тому ми образно мислимо. І коли ти своєю мовою, як я скажу, наприклад, рож, воно мені нічого не говорить. Я нічого не уявляю. Але коли я кажу жито, я уявляю цілу величезну картину. Безконечність життя і місії українців. От де різниця. Я розумію. Здається, я вас розумію. Оксана, я коли взнала, що ваша мама Ніна її звали, так? Що її брали, вона була настільки талановита, що її брали без екзаменів у Львівську консерваторію. Так, я десь так прочитала. Так. Але вона відмовилася, її мама, тобто ваша бабуся, сказала: Ніна, ти співати вмієш. О, ви вже що все знаєте. Ну, я готувалася. Каже, чого ж ти будеш? Ти співати вже вмієш, то вже давай вчися чогось зробити. Вона стала, здається, економістом, так? Так, економістом. Так, так. Я до чого веду? У вас хороша генетика, дуже. І окрім таких генетичних хороших генів, за що ви ще хочете подякувати своїм батькам от в житті? З погляду тих років, які ви прожили, за що ви хочете дякую сказати своїм батькам? За все, знаєте, як Сковорода коли сказав. Сковорода сказав, що не забувай дякувати татові і мамі, тому що це живі образи тієї невидимої сили, яка дала тобі найдорожче – це життя. То я щаслива, що в мене самі такі батьки. У мене мама була першою комсомолкою на селі, а батько був політв'язним.
Тобто це такі два лідери, які відстоювали кожен свою ідеологію. І в результаті цього вийшла фантастична сім'я. І я мала можливість в цій сім'ї і мати різну інформацію, і яка йшла від батька. Ця інформація дала мені можливість розуміти, що таке боротьба за свою державу, що таке місія нести українську долю. Знаєте, тому що кажуть, є так, щоб когось не образити, звичайно, кажуть, французи – це їжа, італійці – це мода, а українці – це доля. Угу. Так от, власне, чому це українці – це доля і що це таке, я з малесенького дитинства вже знала і розуміла. І це загартувало мене і відкрило певні орієнтири в моєму житті, певні принципи, яким я слідую в своєму житті, і мої діти, і моя сім'я. Це мої глибокі переконання і, як я вже сказала, та частинка місії, яку я повинна виконати. До речі, я ще також книжку принесла, тому що я так розумію, я що ви з книжки. Я знаю про цю книжку. Що ви з книжки це все прочитали. Ось вона книжка, називається «Анжеліка Рудницька і до вашого ювілею». Так. Була презентація приблизно рік тому, книжка так? називається «Біла зірка», а Україна. Це вже її потім назва. А перша назва – це була «Невигадані історії з життя Оксани Білозірці». Типу есе Анжеліка Рудницька написала, тому що вона так само з Рівненської області, вона більше 3 років до мене ходила і каже, от я журналіст, я виросла на ваших піснях, ви для мене були там цікавим образом для дослідження. Я хотіла запитати, як вона її створювала? Я хочу написати цю книжку. Вона її писала у вигляді есе, ну ви потім собі подивитеся. Ви їй розповідали щось, чи вона просто так, за вами ходила, спостерігала? Вона зрозуміла, записувала. Що вона вивчила архіви всі, вона записувала, ви щось, вона вас якісь питання вам задавала, от коли писала? Ні, чи як ми задавали взагалі? Тему, ми сідали отак от. Ага. І я просто все говорила. І тут в основному є пряма мова, ви її побачите, вона в основному це якби така, може, сповідь. Ось, а от «Біла зірка» – це назва, яка прийшла мені просто, як я сміюся, кажу, з неба прийшла. Тому що ми не знали, як назвати книжку. І взагалі я була переконана, коли я її вичитала, я була переконана, що я завтра встану, це була мала бути неділя ранок. І я встану, я передзвоню, зателефоную Анжеліці Рудницькій, скажу, ти знаєш, ти потрясаючу роботу зробила, колосальну роботу, блискуче письмо твоє тут взагалі, я відкрила тебе як письменницю, але книжку ми видавати не будемо, тому що я вирішила, що я не хочу, щоб воно, скажімо, йшло в світ. Але коли десь в 5 ранку я збудилася і я почула голос, він мені сказав, ти видаш книжку і назвеш її «Біла зірка». Так з'явилася ця назва, я тут же передзвонила Анжеліці під ранок і кажу, ти знаєш, ми маємо назву і ти знаєш, що ми таки будемо, бо я хотіла тобі зробити сюрприз, книгу цю не видавати. Анжеліка, о, чому? Треба обов'язково, каже, коли у вас стільки всяких пліток, має бути перше джерело, яке несе правду, і щоб це перше джерело давало вже загальну правильну картину всього того, що відбувається. Ну і крім того, воно є цікаво, тому що багато формацій, скажімо, я починала в радянські жорсткі часи, я починала навчання музики в мене починалося, ну, тобто такий більш-менш усвідомлений період, коли батько був політв'язним і репресованим в цей період жорсткої тоталітарної машини, потім потепління, потім формувалася нова країна, потім розбудова цілої країни, тобто три формації, які, через які я пройшла з піснею, серед людей, разом з людьми, для людей, з ними, для того, щоб сьогодні, скажімо, вже могти це читати. І сьогодні багато тут в книзі таких фактів, які ми вже багато хто і забув, але вони залишаються. Саме через такі історії я глибоко переконана, і тут є моя передмова, я кажу, що кожен із нас повинен писати історію свого роду. Тому що ми ніколи не будемо мати правильної, чесної української історії. Бо ми знаємо, що історію завжди пишуть за нас і пишуть про нас. Але коли буде історія наших родів і скласти їх докупи, це буде жива історія українського народу. Оксаночка, скажу чесно, я ще книжки не читала, я готувалася з інших джерел до програми. Але от хочу запитати, чи відображена от такий момент вашого життя, ви були в Афганістані? Є, тут велика сторінка є афганська. Ну, давайте кілька слів скажіть, от страшно було? Ну, ви таке питаєте. Ну, певно, що страшно. Страшно. Ну, думаю, скажете, може, не страшно, але страшно. Ні, це, звичайно, було страшно. Ну, я нагороджена 4 орденами, перепрошую, 4 медалями. Я учасником афганської війни.
Я була в Афганістані 2 рази в складі ансамблю «Ватра». Дуже багато ми проїздили, тому що частина артистів, які приїжджали, вони в основному були в Кабулі. І десь там могли там Баграм їх перевезти, а ми їздили, просто сідали на БТРи. Зверху і тисячі кілометрів ми їздили. Я завжди сідала зверху, тому що вони кажуть, ні, снайпер може зняти, треба обов'язково сидіти всередині БТРа. Ось. Але якщо підірвешся на міні, то тоді можна або померти, або контузію отримати. Як я завжди казала, ні, я хочу бачити смерть свою в обличчя. Тобто я не можу, не хочу від неї ховатися. І якщо я маю так вмерти, значить я буду це бачити. І я завжди сідала тільки зверху, і мене на газети афганські писали «Білий ханум», ну, тому що ми довго були, по 2 місяці. По так, 2 місяці? Так, тому що все ж треба, я ж кажу, ми дуже багато їздили. Афганістан дуже велика країна. Боже, і це ви їхали в Афганістан, ви що, прощалися з дітьми? Ні, я знала, що я повернуся туди. А ви виходили до солдатів співати, ви вдягали концертні сукні чи ви так? Ні, звичайно, в національних костюмах, і, так? До речі, мала з цим проблему. Я не просто так питаю, тому що дехто, я колись говорила, дехто виходить просто так в джинсах, в футболці, але там особливо хочеться, щоб артистка вийшла як на сцену. Ні, щоб вона була. Я, звичайно, я була, в мене національні красиві костюми, тому що я в першу чергу їхала в Афганістан не для того, щоб побувати на війні, а для того, щоб підтримати дух наших українських хлопців. Тому що і я туди попала тільки тому, що вони заповнювали анкети і казали, кого вони хочуть бачити. Що вони хотіли, щоб приїхала Оксана Білозір, щоб приїхала Ватра. Приємно. Тому, ну, приємного мало. От, а тому мені приємно, що вас хотіли так, там тому бачити. Тому я, власне, їхати туди і їхала. І ясно, що мене не цікавило там претензії, які до мене пред'являли, бо мені пред'являли претензії. Ви хто? Приїхали в радянську армію, тут російська мова головна. А, ще й вас такі немає, були претензії. Звичайно, у вас це немає зовсім пісень російською мовою, що ви собі дозволяєте і так далі. На що я відповідала, що тут буде сидіти 2 українці в цьому залі, я для них приїхала. Решта мене, в принципі, по великому рахунку, якби не цікавить, хоча було дуже зворушливо бачити, там, як інші національності, там, узбеки, які не знали взагалі мови, і вони сиділи і плакали, коли я співала про маму. Тобто мова – це таке відносне поняття, якщо є душа. А можна було тоді не поїхати? Можна було відмовитись? Можна було, звичайно, відмовитися. Ну, багато ж тож не поїхав. Мало ж просто поїхало виконавців в результаті. Ви 10 років в політиці. Більше, більше. Вона змінила політика вас як людину? Якісь зміни відбулися, можливо? Ну, от, все так. Ну, цікаво, що ви так запитуєте. Я, в принципі, розумію, чому ви так запитуєте, тому що зараз так, якщо відслідковувати, скажімо, політичну нашу еліту, партійну політичну еліту, то можна різні трансформації в людей бачити. Ви знаєте, я знову по-іншому до цього відношуся, тому що я завжди казала і зараз кажу, воно і зараз є, і тепер, на жаль, є актуально, що кожен український митець, чи він, скажімо, малює українські пейзажі, чи він пише українську книжку, чи він співає, чи він співає, творить свою роботу українською мовою, він вже є політик. Я цю цитату вашу знаю. Це направді так. Тому що Україна, наша національна держава, вона починається з нашої суті. От, суть моя не змінилася, скажімо. Я стала мудрішою, я багато чого зробила, особливо дуже багато я робила для наших трудових мігрантів, тому що основну частину свого політичного життя, розуміючи, що я мало що можу змінити всередині країни, я намагалася через міжнародні організації, приймаючи певні зміни в національні законодавства країн Ради Європи. А я мала таку можливість, тому що я була членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Я була 10 років в цій організації, і я багато чого зробила там, якими сьогодні послуговуються і всі трудові мігранти, не тільки українці, хоча в першу чергу. Вас в Римі пам'ятають. Я недавно була в Римі місяць тому і згадують ваші концерти. Так, ну це була одна із місій, скажімо, в 2003 році, коли ми просто взяли, наняли в Україні автобус великий, написали на ньому Оксана Білозір. Через нашу українську греко-католицьку церкву повивішували десь на всяких таких маленьких зупинках, де тільки можна було, такі невеличкі мої фотографії, де було написано там «Мілан» в такому-то, такому-то театрі, тоді-то, тоді-то, в такій-то, такій-то годині буде зі мною зустріч. Я тоді вже була народним депутатом.
І ми не знали, приїдуть люди чи не приїдуть, бо ми не могли їх знайти. Тоді не було ще ніякої комунікації, не було українських організацій. Тільки були, скажімо, священники, які час від часу люди в церкві збиралися. Шукали, то в церкві. Шукали наших людей, і священники їм давали інформацію, куди можна прийти, щоб українською мовою послухати службу Божу. От. І, власне, я тоді їздила, і тисячі людей приходило, і зі мною на сцені був священник, який виходив, казав, в якій годині, в якій церкві, на якій вулиці, коли, наприклад, в тому регіоні буде українська служба Божа постійно проходити. Зі мною був юрист, який говорив про те, що він безкоштовно, за якою адресою, буде надавати ту чи іншу допомогу. І була хтось із представників такого громадського активу того регіону, наприклад, Мілану, ми зараз говоримо конкретно по Мілану, хто може організувати українське товариство. І в такий спосіб, тому що в Римі були організації українців, бо вони навколо церкви нашої греко-католицької об'єднувалися, а там інші міста не мали таких можливостей. І, власне, цей мій вояж такий, це були 4 країни європейські, ми автобусом їздили, в автобусі які спали. Які це країни? Італія? Італія, Португалія, Греція і Іспанія. Ага. Там, де наших. І ми так. І це було ці 4 країни, які ми от в такий спосіб об'їздили. І після того, просто як гриби, повиростали наші українські організації, об'єднання. А далі почали розвиватися школи, а далі почали будуватися і наші домівки українські, почали розростатися наші організації юридичного статусу в правовому полі тих держав, де вони знаходилися. А про що люди тоді говорили з вами? Вони жалілися? Чи вони просто розказували? Плакали. Вони в основному плакали, тому що вони були відірвані від своєї землі, і тут раптом вони побачили, що я приїхала, співаю знайомі їм пісні. Вони просто шаленіли. Вони і танцювали, і співали, і просто така була ейфорія ці зустрічі. Але вона дуже багато ці зустрічі дало, тому що, знаєте, я слідкувала. От вони приходять, кажуть, а, і ти тут є, та, і я тут є. А скільки тут? Я 2 роки. А де ти? Я на тій вулиці. Боже, тобто вони ми 2 роки були там через квартал, одна від одної не знали. А хто тут ще є? Та там вже півсела є. І в такий спосіб вони комунікацію між собою налагоджували. І це був дивовижний такий момент. І я бачила просто, як це розквітає, як вони наповнюються, як вони стають сильнішими, як вони стають впевненішими. І я вже їхала, я знала, що вони будуть підтримувати і берегти одне одного. В інтернеті прочитала, що хтось з вами говорив, кажуть, вона така подібна на статуетку фарфорову із такими голубими очима, які ніби завжди посміхаються. Так? Серйозно, так, я десь прочитала. Цікаво. Але хочу запитати, а голубі очі, які завжди ніби посміхаються, що може довести до сліз? Що? О, мене дуже легко можна зворушити. Так? Так, звичайно. Зворушити до сліз мене важко довести, а зворушити можна дуже легко. А до сліз важко? До сліз, так? Я взагалі така людина. Вже загартована життям. А ви ніколи не пошкодували, що народилися не чоловіком? От з огляду на те, що в політиці все таке... Мені дуже подобається бути жінкою. Така 100% дівчинка, так? Я 100% жінка, так. Мені дуже подобається. А мені шкода мужчин. Шкода? А чому? Тому що шкода. Особливо зараз. Ви політик, ви дипломат, ви зараз пишете кандидатську дисертацію, так? Так, захищаю, так. Захищаєте вже. Ви і артистка, ви і мама, ви і бабуся. Бачили, ви що маленька так розплакалася нещодавно в ефірі, що їй так не сподобалося? Вона потім заспокоїлася. Зранку дуже ми її підняли. Вона не їла каші. Я коли йшла на зустріч з вами, казали, запитаюся, що там, її заспокоїли потім? Так, їй дали шарики, там ще щось. Все добре. Тобто багато, ви в багатьох іпостасях, ви би мали бути дуже організована людина, так? Так це чи не так? Ну, я організована, це правда. І так завжди було, чи це життя так завжди було? Так завжди було. Я з 15 років пішла з дому вже вчитися в училище до Львова. І я вже сама абсолютно розпоряджалася і своїм часом, і можливостями, і всім своїм життям. Бо я от знаю, в мене є і подруги Оксани, і от вони всі такі організовані, такі так? Всі цілеспрямовані. Оксана, знаєте, що означає в перекладі що? З латинської? Гостинна. Гостинна. Але я б ще додала, що вони такі от всі Оксани, яких я знаю, от ви в тому числі тепер буду знати, ви дуже цілеспрямовані і от така
організовані дуже. Ну, не знаю, ви знаєте, я вам скажу, просто життя так склалося. Uh-huh. Якби я була біля мами, біля тата, і вони мене там виколисували там до, аж до закінчення університету, то, можливо, я була б тепличною такою квіткою. Uh-huh. Насправді так склалося моє життя. 15 років, 14 з половиною, я вже була в чужому місті, жила в гуртожитку. Мені треба було подумати, що я поїм. Uh-huh. Мені треба було розрахувати свій бюджет, який був дуже маленький, щоб я не голодала. Де мені зекономити, і попри те все, мені треба було вчитися. Uh-huh. Скажіть, ви не знайомі з Романом Віктюком особисто? Знайомі, звичайно, так. А я хотіла запитати. До речі, запитати... він був режисером-постановником нашого цього концерту. Так. Українкою я народилася, так. Я не знаю, чому я запитала. Там є, до речі, він має такий досвід, от запрошує наших таких відомих жінок, mm-hmm. які от для України є такими постатями знаковими, от Ада Роговцева, mm-hmm. в свої вистави. Ніколи він вам не пропонував взяти участь в виставі? Ну, мені не дуже подобається акторська робота. Mm-hmm. Мені більше подобається, ну, можливо, тому що я не пробувала, але uh-huh. мені здається, я би чужі ролі, мені не подобається грати. Uh-huh. От чим, скажімо, мені подобається моя професія, те, що я відбираю пісні, які, в яких є я, або, наприклад, частина мною прожитого, uh-huh. або там така якась історія, яка дотична є до мого життя. Uh-huh. А я дуже така людина, яка дуже, я дуже відкрита, я дуже притягую все. Uh-huh. Якщо я переймаюся якоюсь чиєюсь долею, воно мене потім починає так само переслідувати. Uh-huh. Тому я мушу тільки відтворювати сама себе. До речі, це вже мені мій життєвий досвід uh-huh. таку науку для мене приніс. Тому я ніколи, напевно, не могла би бути, ну, не хотіла би бути актрисою. А це акторська гра в нього. Ні, він мій режисер. Легко було з ним працювати? Дуже легко. Він не авторитарно? Дуже... Він дослухався до ваших побажань? Чи ви підкорились його баченням? Ні, він просто дивиться, яка загальна uh-huh. картина, uh-huh. а потім каже, оце дуже сильно, це мені не сподобалося. Тобто там є повна свобода особистих дій, просто збоку краще видно. І якщо були якісь такі деталі, які були uh-huh. ну, не дуже, там, скажімо, може правильними, може недоречі, а може просто ніякі, uh-huh. то він про це говорив, і ми це забирали. А в концертні костюми він… Ні, абсолютно. Це… Ні. Тільки сама духовна складова. Зрозуміло. Сонечка, а коли ви останній раз відпочивали і де? Я знаю, що ви любите нарди і туризм. Оце велика проблема мені відпочити. Це треба останній кудись поїхати раз, чи можна полежати на дивані? Це дійсно були нарди. Це нарти. Це ми каталися на лижах в Італії. Це дійсно. Я відпочила 10 днів. А так немає. І ви гарно катаєтесь на лижах? Ну, а ви не боїтеся? Я, ви знаєте, я, це ризик. Я не дивлюся, гарно, не гарно. Мені ні, я маю на увазі гарно, не гарно. 10 років. Ого. Ну, добре, скажімо, кататися. Тобто добре, я мала це сказати. Добре, а ви так. не боїтеся? Це ж ризик. Ви ж артистка, ви повинні. Це життя ризик. Так. Посходиш, йдеш, теж ризик. Ні, туризм ви любите. Дуже люблю подорожувати. Були, я прочитала, це так справді? Ви були на всіх континентах так, землі? Тому що на всіх континентах є українці. І ви тому я були. Там була. Навіть в Африці. Ну, а є таке місце на землі, куди ви хотіли повертатися, відпочивати? Де вам подобається? Ні, я люблю змінювати. Я люблю тільки нове. Так? Угу. Так. Тобто, якщо вам там сподобалося, то туди вже не хочу. Ну, що мені сподобалося, але я вже там була. Ага. Всі такі великі, стільки всього красивого в житті. І треба різне побачити. Не можна тільки насолоджуватися самим таким якимось добре, ну, шиком або самим найкращим. Давайте так відразу на навскидку. Яких три таких точки, де ви були, от відразу вам приходять на пам'ять, що вам дуже сподобалося, ви були вражені тими місцями на землі? Ну, я вам скажу, я не перестаю відкривати для себе Україну. Це фантастична країна, особливо в кожна пора року Україна є іншою. Такі красиві краєвиди, такі красиві пейзажі, такі красиві села. Є такі села, що ти їдеш і не знаєш, в якому ти столітті знаходишся. Але в цьому так само є фантастична красота. Ці кучеряві дерева, це можна дивитися на наші ліси, це можна дивитися на наші лани, це можна дивитися безконечно на наші поля. Ви подивіться на ваше озеро. Воно ж просто заворожує. І ти от, я сижу з вами спілкуюся і про щось думаю, дивлюсь mm-hmm. туди. Потім кинула, думаю, боже, яка красота. І скільки разів за нашу передачу я це сказала. Але, звичайно, є така країна, як Австралія, яка мене mm-hmm. просто зачарувала. Я би дуже хотіла ще раз туди поїхати, я там гастролювала. В Австралії мені країна ця дуже сподобалася. Це окремий континент, окрема флора, фауна. І так само там живуть найкращі
це наші українці. Люди, багато, які там живуть, це найкращі, це наші українці. Угу. Тому, скажімо, та Австралія, вона така незвична. Так? Цікава. Так. В принципі, я бачила все, багато що дивує, але вражає тільки своя Україна. А чому Україна може навчити світ, як ви гадаєте? Ми вже завершуємо програму. Що може дати світові Україна? Ну, Україна вже дала тим, що вона є. Ну, хочу вам сказати, може ми, знаєте, часом не говоримо це для себе, але Україна одна є із небагатьох апостольських земель. У нас є свій апостол Андрій Первозваний, який був тут, який освятив наші схили. Ми маємо фантастичну історію. Саме на цій нашій українській, в теперішніх її кордонах землях, світ отримав 12 злаків. Гречка, просо. Те, що ми так просто з вами, між іншим, ніби говоримо. Саме звідси воно пішло. Тому є багато речей, які, якщо говорити про Україну, можуть дивувати світ. І в той же час Україна є ця дивовижна частинка дивовижного світу. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, Оксана. Дуже приємно було з вами спілкуватися. Дякую. Вам треба відпочити перед концертом. Я не смію вас затримувати. Нічого, в мене море зараз бажань. Ще на завершення хотіла сказати, наш телеканал часто влаштовує великодні такі дійства святкові і різдвяні. І ми часто запрошуємо, і з вашого дозволу ми до вас звернемося, коли будемо наступне знімати. Прохання. Прийдеться нам колядки знайти поспівати. Час. Можна і колядки, можливо, якісь естрадні. Це вже, що ви вирішите, то ми будемо слухати. Великдень вже пройшов, тому кажу, колядки ми, так. Нас чекають. Ну так, колядки чекають, і я тоді, ми дякую. Звернемося до вас. Дякую. І будемо сподіватися на співпрацю. Дуже вам щастить. Дякую. Світла. Нашою гостею була народна артистка України Оксана Білозір. А ми дякуємо нашому генеральному партнеру ресторанно-готельному комплексу «Сапсан». Генеральний партнер ресторанно-готельний комплекс «Сапсан». Сапсан. Дозволь собі більше.